Центральний районний суд Миколаєва спрямував до апеляційної інстанції обвинувальний акт щодо Кирила Стримоусова, обвинуваченого у державній зраді. У 2022 році він підтримав російську агресію, та окупанти призначили його заступником голови Херсонської цивільно-військової адміністрації. На судове засідання з'явилися колегія суддів під головуванням Сергія Медюка, прокурор Вадим Льода, адвокат Михайло Велегура брав участь у режимі відеоконференції. Учасники засідання повідомили, що обвинувачений був належним чином поінформований про виклик до суду. Відповідна інформація була опублікована у газеті «Урядовий кур'єр», на сайтах Центрального районного суду Миколаєва та Генеральної прокуратури України. Представник обвинувачення попросив суд згідно з процедурою перенести засідання, оскільки розгляд справи без обвинуваченого можливий лише після двох викликів до суду. Головуючий суддя Сергій Медюк звернувся із запитанням. У березні місяці розпорядження голови Верховного суду територіальну підсудність справ, які підсудні Херсонському міськрайонному суду, було змінено і встановлено, що територіальна підсудність цих справ визначена за Малинівським районним судом міста Одеси. Тому виникає питання, чому саме було подано обвинувальний акт до Центрального районного суду міста Миколаєва. Прокурор Вадим Льода пояснив це тим, що за процедурою обвинувальний акт спрямували за місцем розташування органу, що завершував досудове слідство. Це слідчі органи управління СБУ Миколаївської області. Суд вирішив спрямувати обвинувальний акт до апеляційного суду для визначення територіальної підсудності даної справи. 9 листопада 2022 року російські ЗМІ повідомляли про загибель Кирила Стримоусова в автокатастрофі, але офіційного підтвердження з боку української влади не було. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.